Ми українці, а значить люди з відкритим серцем і щирою душею. Ми ділимось своїм теплом і любов'ю і приймаємо то все навзаєм. Нам, українцям, щирі обійми і добре слово потрібні як повітря. Отак зібралися за великим столом, вислухали один одного, поплакали, посміялись, обійнялись. І з'являється бажання жити. Жити на своїй Богом даній землі і разом рухатися вперед. Ось воно щастя – бути в колі рідних та близьких людей поруч з тими, кого любиш. Я щасливий, я щаслива. Бо ми, українці, були, є і будемо. Будьмо гей! Будьмо гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей!